складовою наші тарифи, це ті видатки, які регулюються на рівні держави. Це вартість природного газу, це НАК «Нафтогаз України», це розподіл природного газу, «Полтавагаз», який встановлюється Національною комісією, це вартість води, яка встановлюється Національною комісією, податки, які встановлюються Національною комісією. Тому, насамперед, якщо ми хочемо віднайти механізми, які дозволять не збільшувати, а мабуть навіть і зменшувати тарифи на теплопостачання, треба почати з самої великої складової. Це 92%. За нашою інформацією, і це інформація із відкритих джерел, собівартість НАК «Нафтогазу», видобутку газу, як сказав виконавчий директор НАК «Нафтогаз» Отто Ватерландер, становить близько 1 гривні. За інформацією, яку надає, якщо я не помиляюсь, прес-служба НАК «Нафтогаз України», вартість видобутку з врахуванням інвестицій становить 2,70. Ну, в жодному разі це не 7,42, які ми купуємо і які нам виставив НАК «Нафтогаз». Так, я згоден, що це ціна нижча зараз ринкової, але давайте порахуємо. Якщо навіть погодитись на собівартість там 3 гривні, то продавати за 7,42, ну, це любий підприємець скаже, що ну, це ну, дуже гарний бізнес. Але це соціальний бізнес. Якщо ми зменшимо вартість природного газу, і, наприклад, він буде продаватися там не за гривню, зрозуміло, не за 3, а хоча б за 4, то тоді ми можемо ставити питання навіть щодо певного зменшення вартості теплової енергії для споживачів. Та ж ситуація і з електричною енергією. Вона стрімко зростає, і це також відбувається на рівні держави. Ми переконані, що зараз, і це підтверджує досвід там інших європейських країн, в умовах енергетичної кризи держава повинна втрутитися. Наприклад, як це зроблено в Іспанії, Великобританії, там держава на своєму рівні обмежила рівень вартості енергоносіїв і з державного бюджету покриває надавачам цих носіїв, відшкодовує різницю між ринковою вартістю і вартістю, яку вони постачає населення насамперед. Це дає змогу зафіксувати, захистити населення від проявів енергетичної кризи на енергетичному ринку і від фінансового навантаження. До речі, в Україні ця практика також використовувалась. В минулому році НАК «Нафтогаз» отримав 32 мільярди з державного бюджету, але, на жаль, це не відобразилося на їх споживачах. В цьому